У зв'язку зі змінами в бюджетному та податковому законодавстві тема міжбюджетних відносин не набула актуальної особливої актуальності. Тому у Львові на розширеній нараді обговорили питання, що стосуються бюджетної децентралізації. Учасники розглянули механізми залучення і використання грошей на місцях. Окрім того, місцевим бюджетам надаватимуться такі нові види дотацій, як освітня субвенція, субвенція на підготовку робітничих кадрів і медична субвенція. Експерти зазначили, що бюджетна децентралізація має вирішити проблему постійного браку коштів на рівні місцевих бюджетів. Тому, за їх словами, громадам потрібно об'єднуватись у певні адміністративно-територіальні одиниці. Для нас є сьогодні дуже важливо, щоб ми тут на місці напрацювали ті речі, які би можна було пролобіювати через Верховну Раду. Відповідно, у нас є дуже серйозний лобіст в особі президента України для того, щоб забезпечити децентралізацію не тільки на словах, а справді з відповідними ресурсами, відповідними можливостями. Проблема, так не буду говорити, проблема попереднього бюджету заключалась в чому? Незалежно від того, скільки податків збирається на території, за результатів відбувалося вирівнювання. І практично всім давали більш-менш одинаково з розрахунку на мешканця і вчителя. Як результат, перепрошую, учня. Як результат, за таких умов втрачалася ініціатива збільшувати збори податків і зборів податків різноманітних на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Тому зараз основним критерієм того, скільки території буде залишатися ресурсу, є те, скільки збирається податків. Бюджетна децентралізація відображає можливості місцевих бюджетів більше акумулювати ресурсів в дохідній частині за рахунок власних податків і надходжень.